Відпочинок, розваги та оздоровлення. На Дніпропетровщині запрацювали 254 пришкільні табори. У 2020-му через карантин до них було зась, а от цьогоріч заклади дітлахів приймають, але працюють із дотриманням карантинних правил. Як організований відпочинок у таборі при Дніпровській школі номер 74? Дивіться далі в сюжеті. З руханки та піднесеного настрою – так починається ранок у таборі «Веселка» при школі номер 74. Серед вихованців і 11-річна Поліна. Нині вона допомагає вихователям розважати малечу. Я танцюю, провожу різні конкурси. Ну, це дуже цікаво. 9-річний Ромчик у пришкільному таборі вдруге. Хлопець каже, тут завжди є чим зайнятися. Ти не один тут. Тут друзі багато, тут конкурси різні, тут ті ж самі тренування по футболу, де я займаюся. Співи, танці, екскурсії, спорт, читання та, звісно ж, харчування і денний сон. Усе це у програмі дитячого пришкільного табору. А ще заняття із психологом. Діти роблять вправи з піском та займаються арт-терапією. Торкаємося пісочка долоньками, своїм внутрішньою стороною, а потім тильною стороною долоні. Це розвиває і мовлення дітей, тому що розвивається дрібна моторика, знімає напругу. Ці заняття націлені в цілому на розвиток дитини всебічний. Це по-перше. По-друге, на комунікацію і на згуртування дитячого колективу. Спеціально для табору у класах школи облаштували спальні та ігрові. Відпочинок – 2 тижні. У таборі діти перебувають з 8 до 17. Директорка табору каже, організували дозвілля із урахуванням побажань і дітей, і батьків. Діти в таборі віком початкової школи – це учні перших, других, третіх, четвертих класів. В таборі виховується, оздоровлюється, відпочиває 60 дітей. Перебування в таборі безкоштовне, платне лише харчування. Сніданок, обід та вечеря коштують 70 гривень на день. 50% вартості сплачують батьки, іншу половину – місто. Зокрема, двотижневий відпочинок у пришкільному таборі обійдеться родині у 350 гривень. Утром вони їдять вітаміни, м'ясної там, чи є, допустимо, понеділок омлет. От каша чи картошка, компот, там чи який-небудь напиток, ще чай з молоком, чи какао з молоком. Ну так от, хліб, булочки. Ну стараємося, щоб було хорошо, щоб діти їли нормально. У 2020-му через локдаун пришкільні табори не працювали. Цьогоріч працюють із дотриманням карантинних правил, каже директорка закладу Зоя Антіпова. Це і дистанціювання, це перебування на свіжому повітрі, це обробка рук, це обробка декілька разів на день приміщень, яких перебувають діти. У Дніпрі цього літа працюватимуть 128 пришкільних таборів. На це в міському бюджеті заплановано майже 4 мільйони гривень. Загалом на Дніпропетровщині під час літньої кампанії 2021 у таборах при школах відпочинуть понад 15 тисяч дітей. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».